Персоналізація навчання в банківській системі – це є важливим інструментом щодо ефективності працівників та розвитку їх професійних навичок. Вимог регулятора, які присутні в будь-якій банківській сфері, це стає трошки складніше, але насправді можна до цього підійти і спростити систему, якщо у вас буде налаштований індивідуальний підхід. Тобто можна об'єднати індивідуальні плани розвитку працівника з якимись вимогами, нормативами, внутрішніми правилами. Регулятор вимагає і контролює рівень знань працівників, тобто їх професійний досвід, рівень знань по певним напрямкам, таким як охорона праці, інформаційна безпека, комплаєнс, фінмоніторинг і ризики. Це 5 напрямків, за якими працюють працівники, і вони проходять щоквартально, щомісячно. Це вже залежить, як побудована система. Але це контролюється і для цього готуються звіти саме до регулятора. Один із інструментів, який може допомогти і полегшити процес такого проходження, траєкторії такого проходження навчання – це інформування. Правильна комунікація, яка правильно доносить мету цього навчання, для чого ми робимо. Тому що іноді фахівці або звичайні працівники задають питання, а чому я до цього дотичний, навіщо це мені? Тому комунікація обов'язкова. По-друге, у вас мають бути важелі впливу. Впливу такі, як контролінг з боку керівника, тому що він розуміє важливість цього процесу навчання. По-друге, один із інструментів досвіду – це призупинення доступу до інших систем, крім системи, яка призначає це навчання. Тобто, якщо у вас є платформа навчання дистанційного, ви можете використати, що відкривається тільки дистанційне навчання, і поки ти не пройдеш обов'язкове навчання, до інших систем в тебе доступу немає. Як можна залученість збільшити працівників до вивчення певного матеріалу, нормативки, яку вимагає наш регулятор? Готується не тільки навчальний ресурс у вигляді презентації, ви можете зробити як пам'ятку коротку, яка нагадує. Тобто періодично з досвіду можу сказати, що готуючись до певного великого навчання, курсу, ми можемо нашим працівникам запустити пам'ятку. Як поводитись у разі тривоги, наприклад. Це пам'ятка коротка, на один слайд, але вона допомагає зорієнтуватися.